друзі, я не маю жодного сумніву. Ми звільнимо аеропорт. Ми звільнимо Донецьк. Ми звільнимо Крим. Бо це наша земля. І ми відбудуємо аеропорт. І там ми зробимо під склом залишки арматури, бетону. І напишемо «Слава кіборгам», щоб на роки і на віки пам'ять про ваш подвиг пам'ятали покоління українців. І на вашому подвигу виховувалися нові покоління захисників України.